Здорова нація – майбутнє України. До Дня фізичної культури в мерії нагородили робітників галузі спорту. Подяки від мера вручили директорам комунальних підприємств, шкіл міста, головам міських федерацій та тренерам. Своєю подякою тренер Сергій поділиться зі своїм вихованцем. Він в цьому році виборов призове місце на чемпіонаті світу серед юніорів зі спортивної гімнастики. Костюк Владимир – це воспитанник нашої школи, з 5 років ми його тренуємо. В составі збірної команди України зайняв друге місце. Відзнаки отримали не тільки спортсмени, а й ті, без кого масштабні змагання в Дніпрі не відбулися б – поліцейські та надзвичайники. Водолази – це ваше. Ну, спасибо вам огромне. Приймаємо участь, проводимо безпечність на воді, праздники вони проводять, там тріатлон, перепливали Дніпр, ні. Комусь ставало дуже плохо там на воді, були великі дистанції запливу, то мої хлопці підбирали в лодках і доставляли до берегу. Лише за 2019 рік на всеукраїнських, європейських та міжнародних змаганнях дніпровські спортсмени вибороли 1778 медалей різного ґатунку, з яких 15 привезли з чемпіонатів світу. Ганна Гребенчук, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.